Друзі, вітаємо вас, бо ефірне обов'язково продовжується. Дякую, що залишаєтеся саме із нами. Нагадаю, нещодавно відгримів економічний форум у Давосі. Було сніжно, було багато чого, але менше з тим було неймовірна кількість і виступів, і домовленостей, і розмов. Загалом, про що ж думали, про що ж говорили світові політики, світові лідери, ми зараз дізнаємося просто у Григорія Самчука, фізіогноміста, дізнаємося, про що ж вони, знаєте, на обличчі, яка думка у них була. Доброго дня вам, пане Григорію. Доброго. Раді стати в нашій студії. Що ж, почнемо. Як то кажуть, розбір наших політиків. Першому нас Петро Олексійович Порошенко, президент України, і Крістін Лагард, це директор-розпорядник МВФ. Маємо можливість зараз вивести на екран їхню зустріч, щоб побачити, що ж саме у них, знаєте, які емоції були на обличчі. От можемо одразу зробити стоп-кадр. Можете. От цього моменту. Ну, це, мені здається, здивований стоп-кадр. Давайте трошки назад. Так, вона сама по собі екзальтована жінка, тому тут який ви стоп-кадр. А що це мається на увазі? Оченятка буде виплені назовні. Що ви маєте на увазі, екзальтована жінка? Екзальтована людина, знаєте, вона сама по собі, по всіх фізіогномічних параметрах, знаєте, людина, яка нав'язує свою точку зору. Вона та людина, яка ламає людей під себе. Тобто я назвав би це хижак дуже високого рівня, який не вміє відступати, не вміє заспокоюватися, і вищий рівень такого волюнтаризму. Mm-hmm. Це коли, знаєте, вона, те, що вона вважає, виходить, вона по-любому у вас танком переїде для того, щоб цього досягнути. В неї немає тормозу. І там, якщо... вибачте, якщо вже брати стоп-кадр, то саме початок зустрічі, це як ми з Денісом, правильно? Коли привіталися, то ми ручки виставили рівно. Або якщо подивитись саме початок, виходить, я покажу той жест, який як вона віталася з Порошенком. Ще раніше. Вона зараз вибачається, що її там президент, вона така вся важлива. О, ну бачите, як ручка виставляє? Ось так, зверху. Оце уявляєте, я оце так до Дениса підійду і кажу, Денис, кажу, привіт. Ага, і одразу, ви розумієте, хто зверху. Це вже я, виходить, показую, що ти, Денис, від мене залежний. Я тут бос, я тут головний. А ти так прийшов щось до мене якось. А те, що вона говорить навіть при цьому, так важливо? Вона тому що оця зустріч, коли вона почалася, вона перепросила Порошенка. Вона сказала, що вибачте, я запізнилася, тому що була на зустрічі з Еммануелем Макроном, своїм президентом. Зрозуміло, да, виходить, що Макрон важливіший, ніж Порошенко. Тобто, отака, виходить, етика. Ви зрозумієте, що, виходить, з точки зору самої моделі, там ще дуже красивий момент буде, от коли зараз вони ручкаються. І коли вони повинні там розірватися, там можете далі прокрутити. У Трампа, я пам'ятаю, такий момент завжди був, коли він перший захоплює руку і тримає. Ні, там, до останнього. Бачите ручку, бачите, як заходить? Та. І посміхається, посмішка, очки вилуплює. Я кажу, там все виходить, тобто ніс на ломку, очки, оченятка на те, щоб виходить, нав'язати свою точку зору, свою позицію. Ага. Зубки на те, щоб виходить, відгризти шматок вашої території і забрати її собі і присвоїти. Там нема абсолютно ніякої. Ну, щали, а можна по її міміці зрозуміти, дадуть нам МВФ транш чи ні? Ви знаєте, краще б його не дали, тому що за те, що вона дасть, вона конкретно забере в 10 разів більше. Ага. Я так озвучу. Це та людина, яка дає, але виходить, за це потім вас забере щось набагато більше. Що це не те, що я вам дав, як чесно, як взаємообмін, ви зрозумієте. Це людина, яка, виходить, ви зараз подивитесь ще красивий момент. От там далі, якщо промотаєте, коли вони вже в кінці поручкаються, промотайте, чи так, вас немає. Можемо так показати. Покажіть у цей момент. Ні, далі, коли вони там ото будуть, знаєте, як на камеру стоять, один одному тиснуть руки. Тут холодний, тут розрахунок, тут геть така, знаєте, от як індиферент, от ось, і не бачив ви тебе. Нема там. Ось тут, так? Ось от, дивіться, бачите, зараз, пальця зараз відірве, дивіться. Далі. Давайте трошки. Мотайте. Порошенко. Що, все? Закінчили. Давайте ще раз на... Там був дуже красивий момент, ну просто я вже переглядав це відео до цього. Там дуже красивий момент, коли вже Порошенко, дай, на Денісі покажу. Коли вже, дайте із серії, Деніс вже, я хочу руку прибрати, а Деніс мене тримає, розумієте? Там Порошенко вже пальця так от розмикає, вже якось досить, а вона його за руку тримає. Ви зрозумієте? Там, якщо ви переглянете минулі їхні зустрічі, то знаєте, як для порівняльного аналізу, то там той випадок, коли вона дуже сумна. Тобто Порошенко не міг дати чогось, за чим вона до нього приходила. А в даному, бачите, вже руку починає свою, якби дати, вже хоче якось від неї цього. А вона його за руку конкретно тримає для того, щоб він від неї не втік, розумієте? Тобто я не знаю, що Порошенко їй з чим прийшов, але Порошенко зробив, знаєте, як напівкрок. І серії «Я прийшов на зустріч, але я вам не належу», а вона намагається його, виходить, як ото, знаєте, що можемо сказати про Петра Олексійовича? Давайте покажемо знову той момент, коли Петро Олексійович намагається видирати руку у Кристину. Що можемо сказати про Петра Олексійовича? Ну, знаєте, які серії, подивитись. Давайте зупинимо так.
посмішка трошки така, натягнута, ага. Штучна, і ну, це як етикет, нічого ви не зробите. Ага. Все, він віддає, хоче вдрапати, а вона, виходить, максимально його вже захопила. Ну, розкрили таємниці. Так, ну, таємниці, це норма. Ось, давайте далі йдемо. У нас Петро Олексійович Порошенко і Рекс Тілерсон, держсекретар США. Зараз про нього почнемо говорити загалом. Ну, хочу сказати, так от бачите, відкриваємо таємниці просто у студії. Страшна жінка. Не в образ, не мав би взаємовідносин з нею. Ну, менше з тим, друзі. Ну, як політики такі. З ОБСТВ, бо далі розповімо і про Петра Олексійовича Порошенка і Рекса Тілерсона, Трампа в Давосі, Джастіна Трюдо та Еммануеля Макрона. Друзі, залишайтеся з нами, бо з нами найцікавіше.